У випадку перемоги Росії на Євробаченні Україна і наступного року не братиме участі у пісенному конкурсі. Про це під час прес-конференції стосовно рішення про відмову участі у Євробаченні 2019 заявив голова правління Національного суспільного телебачення України Зураб Аласанія. На події присутній кореспондент «П'ятого» Ірина Герасимова. Маємо з нею зв'язок наживо. Іро, вітаю. Рішення про неучасть у конкурсі НСТУ ухвалив остаточно чи іще можливі зміни? Ігорю, незважаючи на те, що за правилами Євробачення ABU Україна має ще до 10 березня час, щоб визначитися, але суспільний мовник заявив, що рішення не брати участь цьогоріч у Євробаченні, не їхати до Ізраїлю є остаточне. І, як каже керівництво суспільного мовника, і оскарженню це рішення не підлягає. Нагадаю нашим глядачам, що ситуація така склалася через те, що у фіналі перемогла співачка Маруф, з якою, як наголошують тут, національні телекомпанії домовитися не змогли. Тут наголошують, що це рішення обох сторін і продюсерської компанії співачки Маруф, і національної телекомпанії Україна. Причина полягає в тому, що Маруф не наважилася підписати той контракт, який був необхідний, щоб вона вирушила до Ізраїлю представляти Україну, а національна компанія не могла закрити очі на громадянську позицію Маруф, а саме враховуючи, що сьогодні Російська Федерація є агресором, а у цієї співачки заплановані концерти в Росії, а також вона не може конкретно артикулювати свою громадянську позицію. Відтак сторони не досягли розуміння, і Україна на Євробачення не їде. В керівництві суспільного мовлення також заявили, що вони не будуть призначати самовільно виконавця, альтернативу після відбору, який минув цими вихідними, хоча мають на це повне право. Чому не будуть? Давайте послухаємо керівництво. Я знаю всю історію Євробачення задовго до, ви не пам'ятаєте цих прізвищ. Але тепер я можу сказати, і ви це знаєте теж, як призначалися тут виконавці туди. Ніхто не знає тої історії, як саме, яким чином призначалися, не питаючи нікого, ані суспільство, а напряму з Кабміном, або за гроші, або ще якось. Якщо ви це пам'ятаєте, ні у кого в суспільстві це питання не викликало. Ну тому що УТ-1. Можна ми будемо не УТ-1 і не будемо призначати нікого, а будемо слухати суспільство, хоч воно настільки розтрощене. Про вину в ситуації, яка склалася, суспільний мовник бере повністю на себе, хоча і зізнається, що до відбору в національному конкурсі доклали руки щонайменше дві телекомпанії. Це СТБ, яке організовувало конкурс і так само було першим фільтром при відборі учасників до національного конкурсу. І, звісно ж, національний мовник. Так само керівництво телекомпанії апелює до Верховної Ради і заявляє, що якби Верховна Рада ухвалила закон, в якому чітко прописані, зокрема, взаємовідносини між українським виконавцем, скажімо, країною-агресором, концертна діяльність в тій країні вітчизняних виконавців, то ситуація була б інакшою. Давайте послухаємо. Політики вибігли і попіарились на цьому кейсі. Прийміть закон про роялті, а не закони про гастролі Російської Федерації. Нам не подобається те, що артисти їздять в Росію. Це погано, це некрасиво. Це як танцювати перед сусідом, який вбив твою собаку і поранив твою дружину. Прийміть інший закон, щоб покращити стосунки тут. Хочете заборонити – забороніть, але спочатку зробіть умови. Отже, тепер національний мовник чекає від Верховної Ради ухвалення щонайменше двох законопроєктів. Я нагадаю, що вчора Кабінет міністрів звернувся до парламенту з проханням невідкладно ухвалити закон про концертну діяльність, зокрема, на території країни-агресора. І цей закон вже рік як пропадає пилом у Верховній Раді. І наостанок для глядачів Євробачення ще одна невтішна новина. Українці не зможуть відправляти смски і голосувати за того, хто їм сподобався цьогоріч, оскільки Україна не бере участі в даному конкурсі, а такі є правила Євробачення. Ігорю.